Дорогі брати і сестри, наш час так швидко біжить. Але за Божу благодать, яку ми сьогодні маємо, я разом з вами хочу сказати слава нашому Господу. Ми маємо благоприємний час, де ми можемо час свій провести в домі молитви, мати спільність один з одним, мати єднання з нашим Господом і Ісусом Христом. Це є Божа благодать. Яка нас спасла, Божа благодать, яка нас сьогодні навчає, щоб ми жили святим життям, і Божа благодать, якою ми можемо сьогодні і повинні служити нашому Господу з благоговінням і страхом. Слава нашому Господу, брати і сестри! Я буду читати Боже Слово, відоме місце для нас. Це записано місце із Божого Слова Євангелії Луки, 13 розділ. Зачитаю такий текст. 13 розділ з 23 вірша. Нєкто сказав Ісусу Господі, неужелі мало спасаючихся? Но Он же сказав їм: Подвізайтесь в сквозь тісні врата. ибо сказываю вам, что многие поищут войти и не возмогут. Когда хозяин дома встанет и затворит двери, тогда вы, стоя вне, станете стучать в двери и говорить, «Господи, Господи, отвори нам!» Но он скажет вам в ответ, «Не знаю вас, откуда вы». Тогда станете говорить, «Мы ели и пили перед тобою, и на улицах наших учил ты, но он скажет, говорю вам, не знаю вас откуда вы, отойдите от меня все делатели неправды. Там будет плач и скрежет зубов, когда увидите Авраама, Исаака, и Иакова и всех пророков в Царстве Божьем, а себя изгоняемыми вон. Відомий текст із Божого Слова, брати і сестри, ми не один раз чуємо на тему проповіді на тему останнього часу. Що буде відбуватися, як воно буде відбуватися цей час останній, коли все закінчиться на землі? І люди задають питання. І одного разу і Ісусу задали таке важливе питання, дивлячись на те, що Ісус Христос говорив, проповідував. І написано, що Він направляв людей на путь в Єрусалім. Там, де столиця Божа, там, де Божа присутність, де Божий храм був, де служіння відбувалося Богу. І Ісус Христос направляв людей до Єрусалиму. І вони задали йому таке важливе питання: Господі, неужели мало спасаючихся? Багато людей оточували Ісуса. Багато людей чули Боже Слово, ходили за Ісусом Христом. Написано багато людей. Але чи всі будуть спасенні? стоїть сьогодні питання так само для багатьох людей. Я думаю, що й на цьому місці багатьох із нас турбує це питання, Господи. А хіба мало буде спасенних людей? Багато християн, багато називаються іменем Ісуса Христа. Але чи вони будуть спасені, чи ні, хіба не будуть спасені. Сьогодні так задають питання, хіба вони будуть не спасені? І в той час задаючи питання Ісусу, Христос не сказав, чи багато буде спасених, чи мало. Але Христос сказав: багато буде не спасених. Брати і сестри, тих людей, які чули Боже Слово. Які знали Боже Слово, знали заповіді Божі, і Христос каже: багато буде неспасенних. і багато людей будуть задавати тоді питання, але вже буде пізно щось міняти у своєму житті. Каже, коли хазяїн дому встане і закриє двері, тоді ви, поза дверами станете стукати і говорити. Ми їли з тобою, на наших вулицях Ти нас вчив. Інший текст, брати і сестри, з Божого Слова каже такі слова. Ми пророкували іменем Твоїм, ми багато чудес створили іменем Твоїм і закриті двері перед ними. Не в нє, вони стануть стукати і казати: Господи, Господи, відкрий нам. Це люди, які знали Господа, які на свій погляд розуміли, що вони служили в якійсь мірі Господу, але разом з тим Христос, дивлячись на серце їх, Він каже: «Подвізайтесь в сквозь з врата, не дав відповіді, чи багато буде спасених. Він сказав: багато буде неспасенних людей, але звертаючись до них, сьогодні Боже Слово звертається до нас. Подвізайтесь войті сквозь тісні врата. Матвій, 6 розділ, подібні слова, пише своє Євангеліє і каже, входіте тісними вратами, і сказую вам, що широкі врата і пространен путь, ведущий в погибель, і многі ідуть этим путем, широким путем. Добре йти, ніяких немає обмежень. Багато що собі можна дозволяти, те, що забороняє Євангеліє, люди йдуть широким шляхом. І каже Христос: і сказую вам, що узкі є врата і узок путь ведущає в житті вічною, і немногії знаходять їх. Брати і сестри, немногі, небагато людей. Ідуть вузькою дорогою, вузькі ворота, але це є благословений путь. Слава нашому Господу, брати і сестри, це путь, який веде прямо і веде правильно у вічній оселі. І на цьому путі дуже мало людей. Брати і сестри, сьогодні Боже Слово говорить: це не сказано за невіруючих людей. Які йдуть широким шляхом. Ні, це сказано за тих людей, які знали путь Божий, які ішли свій час путем Господнім, але разом з тим зійшли. Одного разу пам'ятаю, коли в нашому зібранні був брат Беспалов, і йому задали питання за деяких відомих людей, духовних лідерів, яких багато знали. І йому задали питання, як ви відноситеся на сьогоднішній день до їхнього служіння. І він сказав такі важливі слова. Всі ці люди починали добре». брати і сестри, хай Бог допоможе нам, щоб нашу начату жить твердо зберегти до кінця. Хай Бог в цьому допоможе. Не початок спасає, брати і сестри, але спасає кінець. Ми вибрали путь. По якому ми повинні йти. І Бог каже через пророка Ісаю, я Господь Бог твой, навчаючий тебе полезному і ведущий тебе по тому пути, по якому должно Тебе йти». Слава нашому Господу! Я Господь, навчаючий тебе полезному. Брати і сестри, ми маємо благоприємні часи, маємо наше служіння, де в наших служіннях проповідується Боже Слово. А Боже Слово нас направляє на путь вічний, на путь добрий, на путь полезний. Він каже, я навчаю Тебе полезному. Мені все можна. Ми християни, нам так само все можна, але не все полезне. І те, що нам можна, полезне, це є наше благословіння. Неполезне воно веде нас до біди. Воно нічого нам доброго не принесе, те, що ми використовуємо в нашому житті, що нам не полезно, брати і сестри, є дві дороги одна широка, друга вузька, є дві категорії людей: святі і грішні, праведники і беззаконники. І ми сьогодні молимося за нашу країну. Писання каже, Бог праведних чує і бажання їхнє виконує слава нашому Господу. Але пам'ятаймо, брати і сестри, і овкаже такі слова: я знаю, Господі, що ти все можеш, але на твоє не може бути остановлено». Ми маємо знати, брати і сестри, ми читаємо Боже Слово. За е, е, Апокаліпсис ми читаємо остання книга Біблії, де буде чаші Божого гніву будуть виливатися на всяке беззаконня, на всяке нечесті людей, які чинять сьогодні на землі. Люди вибрали свої дороги, які ведуть до загибелі. І всяка людина думає, що в її очах її дорога вона правильна, але кінець загибель, так пише Боже Слово. Але ми з вами вибрали правильну дорогу. Хай Господь допоможе нам йти цією дорогою. І написано, коли ми будемо йти, ми знайдемо спокій нашим душам, тому що йдемо правильною дорогою. Багато людей починали, як я вже сказав, добре. І ми читаємо, апостол Петро каже: оставив прямий путь заблуділість, ідя слідам Валаама, сина Восорова. Котрий возлюбил мзду неправідною, оставив прямий путь. Це християни, це люди Божі. Але вони йшли правильною дорогою, вибрали правильну дорогу і разом з тим каже: прийшов час, вони заблудилися. Хто ці люди? Апостол Петро каже, це лже пророки і лжеучителя, котрий ведуть пагубні єресі. І написано, «Многі послідують їх розврату. Це люди, які будуть за собою вести людей, за ними будуть іти, але це люди, які залишать прямий путь, вузький путь і стануть на широку дорогу, на дорогу небезпечну. І ми, я зачитав це місце, і ви побачите, каже, у той час вам буде відкрито у Царстві Небесному Авраама, Ісаака. Іакова і всіх пророків, які не зійшли з правильної дороги, вони будуть у царстві вічному. Алілуя! Слава нашому Господу, Брати і сестри, а і згоняємо ми вон. Брати і сестри, хай Бог допоможе нам у нашому житті пильнувати, що це за дорога, прямий путь, вузький путь. І ми читаємо Боже Слово, Ісаїя каже: Путь праведника прям. І он, тобто Господь, урівнює стезю праведника. Він прямий, він не кривий. І ми читаємо Боже Слово в Ісаїї, подібні слова, і Бог каже через пророка Ісаїю, глас вопіющував пустині. Приготовте путь Господу. Як приготувати? І далі Ісаїя пише: каже, приготовте путь Господу, прямими зробите в степі. Богу нашому. всякий дол да наповниться, всяка всякая гора і холм, да понізяться, кривізни випрямляться, і неровні путі зділаються гладкими, і узрі, і явиться слава Господня, і узрі, всякая плоть, спасене Алілуя! слава нашому Господу, брати і сестри, за спасіння, яке нам дано даром. Яке ми маємо сьогодні, але для того, щоб його отримати, щоб його осуществити, це спасіння і бути в Царстві Божому, сьогодні каже Господь: глас вопіющего у пустині. Приготовте путь Господу і явиться слава Божія, і узрить всякає плоть спасіння Божє. А друга категорія людей, до яких Бог звертається так само, своїми словами Бог звертається до християн, до віруючих людей до Божого народу уже через Пророка Єремію. І він каже такі слова: Остановіть на путях ваших. Ви йдете, можливо, і біжите, можливо, поспішаєте, але разом з тим не бачите, що ви вже не тою дорогою йдете. І каже: зупиніться. Остановіть на путях ваших і розсмотрите і розпросіть о путях древніх, і узнайте, де путь добрий, і ідіть по ньому. По доброму путі ідіть, але узнайте, розпитайте про давні стежки, про благословенні дороги, якими йшли ваші попередники. Батьки, діди, прадіди, які пройшли і зберегли вірність для Господа в своєму житті, і отримали спасіння в небі. Ви спитайте про такі дороги, і йдіть такими дорогами. Брати і сестри, але що сказав народ Ізраїльський? Каже: ми не підемо. Я поставив, каже, вам сторожів, які трубити будуть, слушайте звука труби. Вони сказали, ні. Ми не будемо слухати. І Бог каже: знай народ, знай все собрання, що буде з цим народом. За те, що вони слів моїх не слухають, заповіді мої отвергли, я наведу на народ цей пагубу. Я приведу на народ цей біду. Я вже відніму ограду свою, я не буду благословляти цей народ. Чому вони залишили мій совєт. Вони залишили моє слово, брати і сестри, хай Бог допоможе нам, збереже це образи для нас. І це написано нам, написано до всіх последніх віков, щоб ми не були похотливі на зле, як вони були похотливі. Брати і сестри, хай Бог допоможе нам. Сьогодні двері спасіння відкриті, і їх ніхто не може закрити. Але прийде час. Написано: люди я зачитав це місце, побачать. Коли двері хазяїн дома закриє, і буде багато людей в нє поза дверами, тими, які знали Господа, які бачили Божі чудеса, які їли і пили разом з ним, і на вулицях учив, і разом з тим каже Господь: Відійдіть, я не знаю вас. І за таких людей, і Ісус Христос каже, таких буде багато. Нам не цікаво сьогодні, і воно нам не потрібно, скільки буде людей спасених, скільки буде не спасенних, хто буде спасенний, хто не спасенний. Сьогодні хай цікавить питання кожного з нас особисто. А я сьогодні на якій дорозі знаходжуся? Чи я сьогодні живу безпечним життям? Ми читаємо Боже Слово, Соломон каже такі слова: «Ідущий прямим путем боїться Господа. Він має Божий страх, він не живе безпечним життям. І ми читаємо, як Лісія каже: я знаю, благо буде тим людям, які бояться Господа, благоговіють Перед іменем Господнім. Їм буде благо, їм буде добре. З ними буде Господь, вони матимуть постійно благословіння, не взираючи на те, чи матимемо достаток, чи матимемо скудості в нашому житті матеріальні, але нам буде благо, слава нашому Господу, тим, які бояться Господа, і дужчий прямим путем боїться Господа, горе безпечним. Горе тим, хто в гордості, і написано, бо гордим противиться, а смиренним дає благодать. Це є Боже Слово, брата і сестри, Хай Бог благословить нас і допоможе нам, як знайти цю дорогу, як іти по цій дорозі. Ми читаємо притчі, там написано такі слова, четвертий розділ: слушай, син мой, і прийми слова мої, і умножиться тебе літа життя». Я указываю тебе, тебе путь мудрости, веду тебя по стезям прямым. Слава нашему Господу! Слухай, Сын мой, прояви послушание, и каже, умножатся тебе лета жизни. Ми будемо благословені, наше життя буде благословенне. Ми в половині років не будемо помирати, воно продовжиться наше життя, якщо будемо старатися виконувати Божі заповіді. І Бог каже: Я указую Тобі путь мудрості і віду тебе посіздям прямим. Тоді, коли ми проявляємо послушання, Бог буде указувати нам. Давід каже: Господі, Ти знаєш моє життя. І спитай моє серце, і узнай, і скажи мені, Господи, ти сам скажи, чи я на правильній дорозі, чи я на опасній дорозі, ти мені скажи. Хай ця нужда буде в кожного із нас, Боже, ти веди нас прямою дорогою, ти веди нас цією вузькою дорогою, яка веде до вічних осель неба, щоби ніхто із нас не оказався поза дверами. Але щоб кожен із нас, брати і сестри, це моє бажання. Я думаю, що кожного із нас, щоб всі ми війшли у місто воротами і получили жребій з усіма освященими. Хай ім'я нашого Господа буде прославлене. Амінь.